Байден і Путін розпочали перемовини в онлайн-форматі. Очікується, що ключовою темою обговорення президентів США та Росії буде Україна. Перед відеоконференцією з Москвою Джо Байден обговорив скупчення російських військ біля кордону з Україною з лідерами Італії, Німеччини, Франції та Великої Британії. Також президент України Володимир Зеленський мав телефонну розмову з державним секретарем Сполучених Штатів Ентоні Блінкеном. Вони узгодили позиції з ключових питань, а глава держави наголосив на безальтернативності процесу мирного врегулювання. Володимир Зеленський також подякував за потужну підтримку з боку Сполучених Штатів. Крім того, домовлено провести телефонну розмову Володимира Зеленського та Джозефа Байдена після переговорів між президентами Сполучених Штатів та Росії. Після того, як відбудеться розмова Байдена з Путіним, ми теж дізнаємося про те, про що там йшлося. Тобто далі будуть контакти на високому і найвищому рівнях. У нас в цьому плані зі Сполученими Штатами за цей рік налагодився дуже відвертий, динамічний і довірливий діалог. План був такий, що перед дзвінком буде дзвінок Блінкена, а після дзвінка вже відбудеться розмова президентів.